Пожалуйста. Какие у вас планы? Будете входить в какую-то группу, фракцию? Я не буду входить ни в какую группу, ни в какую фракцию. Я межфракционный депутат. А голосовать буду так, как считаю нужным, еще раз повторяю. И никто не повлияет на мое решение голосования. Тобто все те, що ви вчора робили. Картку забрали, картку вернули. Картку вернули. Ще якась картка, може, дублікат сьогодні була здана пану Єфрему. Тобто люди вважають, що це вже є розіграний просто водевіль, і він сьогодні... Ви знаєте, ми чуємо дуже багато відгуків про нашу діяльність, скоординовану діяльність опозиційних сил і, в першу чергу, свободи. І люди нам кажуть, так і треба робити. Зрадників треба карати. Так ви ж не покарали, ось карточка в Табалово. Зрадників треба карати. І той моральний пресінг, який над цими Табаловими буде існувати, і той вибір мешканців Кіровограда, українського Кіровограда, які голосували за Табалових, висуванців від об'єднаної опозиції по списку і по мажоритарному округу. І ми на собі відчуваємо частину співвідповідальності. Коли ми домовлялися про узгодження кандидатів, ми з Батьківщиною домовлялися, що кожен несе відповідальність за своїх висуванців. Але враховуючи, що ми, не висуваючи свого кандидата, по суті підтримували висуванця Табалова, ми несемо відповідальність. Вчора ми продемонстрували, як треба поступати із зрадниками. І я думаю, що цим двом негідникам земля у них під ногами буде горіти. Але карточка буде голосувати. Дозвольте ще того, сьогодні першочергове питання наше сьогоднішнє, це є простий, зрозумілий механізм відкликання народного депутата, який зрадив своїх виборців.